9 дронів камікадзе та артобстріли. Росіяни напередодні знову тероризували Нікопольщину. Минулося без постраждалих, але є руйнування. Окрім щоденних ударів, людям дошкуляють ще й морози. У Нікополі зараз працює 15 пунктів незламності. Вони ж слугують і пунктами обігріву. Приміщення забезпечені генераторами, обігрівачами, теплим чаєм та їжею. А ще для відвідувачів є теплий одяг. Чи користуються вони попитом, з'ясувала наша Олена Мандалюк. Нікополь. На вулиці лютий мороз, а в пункті незламності від раннього ранку готуються приймати відвідувачів. Дівчата роблять бутерброди, теплий чай зі смаколиками, а ще гарячий обід. Рис, котлета, чай, печиво і хліб. Допомагає така допомога? Для пенсіонера 70 років, звичайно, допомагає. Щодня на обід лише до цього пункту обігріву приходить близько 30 нужденних. Переважно пенсіонери та містяни, які опинилися в скрутному становищі. Серед таких і Олексій. Сиджу в холоді без світла. Хоч є такі пункти обігріву. Можна поїсти і чаю випити, зігрітися. Окрім гарячої їжі, за потреби тут можна взяти і теплий одяг, і взуття. Єдина умова перебування – бути тверезим. Саме перше правило – проходити у тверезому стані. Я, як зі своєї сторони, підтримую порядок, то і з них треба теж, щоб вони підтримували порядок. Порядок спілкування, порядок перебування. Третю зиму поспіль у Нікополі працюють ось такі стаціонарні пункти обігріву. Всього їх на тепер 15. Обідами пригощають з понеділка по п'ятницю з 12 до 14 години. І вони користуються неабияким попитом. Торік під час морозів тут обігріли та нагодували сотні відвідувачів. Різні люди із прописками, і без реєстрації, і молоді люди, які опинилися у зв'язку з воєнним часом без роботи, і бабусі, і дідусі, які мають маленьку пенсію. Тому щодня ми бачимо різних людей. Пункти обігріву працюють при пунктах незламності. Тут жителів Нікополя щодня чекають від 5 ранку до 10 вечора. Олена Мадрюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».